батькам, які вітаю всіх. Сьогодні у приміщенні Київського національного університету Франка ми відкриваємо нову сторінку українсько-канадських відносин. Сторінку, про яку пропускає багато хто, що недавно мало знав. Наприклад, попри те, що мої батьки виростали в Монреалі, де Окрижан якийсь час служив, та що я пластунка, і як виявилося, оця жана відпроваджували в останню путь почесна варта пластунів, віку за присяженим пластуном. Постать оця жана донедавна була мені невідома. Один з Ісифак Жан, священник, висвячений в римо-католицькому і греко-католицькому саду, володів французькою, англійською, українською мовами, дипломатичний представник Української Народної Республіки, підданий Великої Британії, громадянин Канади, не просто вірний служитель парафіян в Україні, Великобританії, таборах біженців післявоєнної Європи та провінціях Квебек, Онтаріо, Альберта, Британська Колумбія. А напевно, ще є багато іншого, яке сьогодні і завтра обговорюватиметься, і я рада послухаю. Дякую організаторам за можливість відкрити цей світ. Thank you to my fellow Canadians for facilitating this learning opportunity about an incredible Canadian who transcended the traditional borders of nations and empires. I'm looking forward to gaining new knowledge.